Привіт, друзі, ми зараз чекаємо на новий диванчик, нам мають привезти дуже скоро. І поки мій чоловік чекає, я збираю дітей, і ми їдемо, я знайшла тут секонд-хенд неподалеку. А як я вам вже розказувала, Лас-Вегас знаходиться в пустелі. І дуже часто у людей на задньому дворі просто каміння, нічого не росте. Тому що це не так-то просто щось виростити, і поливати це коштує. Тому і ми в цьому будинку, це зйомний будинок, у нас немає нічого на задньому дворі. І я хочу подивитись у секонді якісь меблі для подвір'я. Не знаю, що саме, щось буде, щось таке гарненьке, що знайдемо. Так? Поїхали з нами. Магазин називається Savers. І це в Хендерсоні, для тих, хто місцевий. Слухайте, ну людей тут один на одному, так неочікувано. Стараюсь кудись зайти, щоб людей було поменше, щось вам показати. Ось біля дитячого не так багато, не така велика черга. Минулого разу ми з вами в Гудвілі були, то тут ціни, мені здаються, кращі, не зовсім такі невисокі ціни. І речі на вигляд ніяк сміття. Гарні речі на вигляд. Ось ця коштує скільки там? 4,99, здається. А нова б така коштувала десь доларів 15. Це на хлопчика років 5. Ну, непогано, непогано. Але ми не за цим прийшли. Меблі, я дивилась, їх зовсім немає. Ну, зовсім немає меблів для подвір'я, на жаль. Слухайте, і тут я побачила іграшки. Їх тут так багато. Ось 5 доларів, а нова така десь 30-35 буде коштувати. Здається, все працює. Звісно, я просто в захваті. Єдине, що треба буде гарно відмити. В мене є серветки з морпи. Треба буде гарно відмити. Ось ще електронна книжечка. 49, здається. Я зараз глянула на гуглі, 30 доларів така коштує в Walmart. Тут 3,49 і вона все працює. Вона працює чудово. Все гудить поряд зі мною, що люди щось якісь кнопки нажимають, перевіряють. Я не можу зрозуміти, вона добре працює чи ні, бо все гудить навколо. Не знаю навіть, чи ви чуєте мене зараз. Теж дуже класна іграшка, дуже. Нашому меншому зараз 9 місяців, йому все-таки дуже подобається. Ми купували у Walmart останній раз, і дві іграшки коштували нам 70 доларів, а тут, здається, майже безкоштовно. Я у захваті, чесно. Це теж супер класно, але бачите, тут немає одної деталі, телефончика тут немає. Я люблю, коли всі деталі є, коли все так, як має бути. Ось цей теж класний, але здається, він не працює. Я не чую, чи воно працює, чи ні. Все гуде поряд зі мною, я не знаю, чи працює, чи воно так і має бути. Не хочеться оце все просто забрати і понести додому.
Я тут, до речі, виключала камеру, розбалакалась з одною жінкою, тут рядом стояла, теж клацала по кнопкам. В неї дві внучки, дівчинки. Вона каже, що вона тут купує всі іграшки їм. Каже, що це класний секонд для іграшок. Я, до речі, не знала, що американці полюбляють секонд-хенд, але, мабуть, це і полюбляють. Дивіться, який клас, так складається компактно і все працює так. Не можу награтися. Це моя улюблена. Книжечки класнючі, але тут нам ще таке рано, нам тільки 9 місяців. Русалки-скелети, якраз до Хеллоуіну. Це корзинка для супермаркету. Нам ще рано, нам ще рано. Ми ще маленькі, тільки 9 місяців. Нам. А тут десь нема батарейок і десь кришечку зверху теж десь догубили. Це виглядає класно, але ми таким не граємо, на жаль. А це знаєте для чого? Це вокер. Я думаю, це ходунки називаються українською. Тінка вчиться ходити, тримається за ручку і штовхає перед себе і ходить. Ну і просто гратися можна, тиснути на кнопочки. Тут просто все не передивишся, тут дуже багато всього і вже час виходити звідси. Бо мені вже тут дихати нічим. Але я в захваті, я ще повернуся сюди. І ось все, що ми купили. Нам нарахували $30 з копійками. Але в них для тих, хто перший раз, мінус 50%. Тому заплатили тільки $15. Ну, диванчик нам так і не привезли, вони запізнюються, мій чоловік телефонує їм і нервує. А я в захваті від цього секунда, я в захваті, ми будемо туди їздити по іграшки. Зараз я все перемию. І меблі я так і не знайшла. Ну, там взагалі не було меблі. Там якісь стільці стояли, ну, такі зовсім ніякі. А це значить, що ми ще поїздимо по секендам, подивимося. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую, що дивились. Класного дня!